Пусті курорти, знищена екологія і щоденні вибухи. За 10 років окупації місце відпочинку і туризму перетворилося на велику військову базу росіян. Захоплення Кримського півострова армією Російської Федерації розпочалося 20 лютого 2014 року. Після втечі Віктора Януковича у Криму взялися організовувати антиукраїнські виступи. Невдовзі на в'їздах до Севастополя з'явилися блокпости та російські БТРи. Замість пасажирських літаків тепер у небі над Кримом – військова авіація та російські ракети, які летять на українські міста. А цивільні аеропорти – зараз авіабази. Зокрема, міжнародне летовище «Бельбек», яке до окупації обслуговувало Севастополь та інші міста Криму, сьогодні перетворюється на згарище військової техніки окупантів після влучних ударів Збройних сил України. Окупанти розміщують військові бази та склади. Зокрема, на заповідних територіях з унікальними червонокнижними тваринами та рослинами росіяни облаштовують військові полігони. За повідомленням екоактивістів, після проведення випробовувань зброї, землі заповідників стали непридатними для вирощування рослин чи розведення тварин. Більше того, в мережі публікують фото та відео, на яких узбережжя і пляжі Криму встелені загиблими тваринами, а в морі замість рибацьких суден – кораблі Чорноморського флоту Росії, кількість яких, щоправда, продовжує зменшуватись. Акваторія Чорного та Азовського морів перетворились на кладовище консерв російського флоту та великої кількості мін. За 10 років окупації Криму на територію українського півострова переїхало близько мільйона росіян. Впродовж періоду анексії Росія систематично ув'язнює представників інших націй та всіх, хто не згодний з путінським режимом. Попри загрозу тюрми, кримські активісти продовжують допомагати Збройним силам України та наближати українську перемогу. Максим Турчинський, телеканал НТА.